Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбунчук. І наразі ми говоримо про таке. Дніпровські воднолижники вибороли 10 медалей на чемпіонаті Європи серед юнаків. І, власне, в наших гостях сьогодні Олександр Осипов, начальник управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Також сьогодні в наших гостях Юрій Єремєєв, директор дитячо-юнацької спортивної школи з воднолижного спорту та вейкбордингу у Дніпрі. Вітаю вас. Добрий день. Олександр, почнемо з вас. Розкажіть, будь ласка, власне, які результати чемпіонату Європи для наших юних воднолижників? Доброго дня. Неймовірні результати наших воднолижників. Хочу додати, що місяць тому були всемірні ігри, де також був фурор нашого спортсмена Даніла Фільченка. Та тиждень тому закінчився чемпіонат Європи, де збірна команда України представляли вихованці нашої дитячо-юнацької спортивної школи. І фактично збірну команду України в повному составі, якщо я не помиляюсь, це вихованці нашої спортивної школи, Дніпровської спортивної школи ДЮСШ з воднолижного спорту та вейкбордингу. Детальніше розповість директор школи Юрій. Юрій, тож скільки медалей, які розказуєте? Ми зібрали 10 медалей. З них в команді до 14 років у нас була повна команда, тобто 4 чоловіки, 4 спортсмени. І ми зайняли команди друге місце, тому що наші діти ще маленькі, вони виступають до 14 років, ну їм найстарший 12 років. Скажіть, будь ласка, чи була б збірна більшою, якщо б не сталася повномасштабна війна? Чи втратили якихось ми спортсменів, які поїхали за кордон? Ми втратили до 17 років більш, тому що вони виїхали і було трудно їх зібрати. Вот. Ну, скажімо так, вони виїхали вчитися в Америку і не змогли повернутися із-за повномасштабного вторгнення. Наскільки було складно готуватися до змагань в таких умовах? Готуватися було дуже складно, тому що усі діти з родичами пороз'їжджались по усій Європі і зібрати їх в одне місто було дуже складно. І за недостатки фінансування, і за того, що тренери не могли виїхати за кордон, і вони тренувались практично самі. От. Три наших лідера, вони були в Італії і зараз там. Італійська федерація, дуже дякуємо їм, вони тренують наших дітей безплатно. Ось, і вони показали дуже гарний результат на чемпіонаті Європи. Такі, як Дамір Філаретов, він забрав всі медалі, які тільки можна, всі 4 золота, і це здарилось другий раз у столітній історії водних лиж. Це фантастично. Ми точно впевнені, що українські спортсмени юні найталановитіші у світі. Перед ефіром ви розповідали, що Україну на чемпіонаті Європи дуже, так мовити, підтримували і зустрічали. Як? На чемпіонаті Європи нас, звісно, підтримували, нам давали фінансові скидки, скажімо так, і всі дуже переживають за нас. Ну, коли ми були на п'єдесталі, дуже аплодували і обнімали. А на всесвітніх іграх також підтримували? На всесвітніх іграх була дуже мощна підтримка від американців, від всесвітнього суспільства. Коли ми виходили на стадіон, стадіон вставав. Це було дуже приємно. Які країни на змаганнях на чемпіонаті Європи все ж не вдалося обійти, і хто були найтакими запеклішими суперниками для наших спортсменів? Це були французи і італійці. Це
стародавні школи, які борються між собою вже багато-много років. І, наприклад, як Італія, вони дуже багата федерація. І у них дуже большой опыт, дуже много тренеров, много катеров, і вони можуть тренуватись почти круглий год. Які є в нас умови? Адже, я так розумію, набагато менші потужності, попри це все ж такий класний результат. В Італії і Франції, скажімо так, в цих странах почти в кожному селі є воднолижний клуб. Тобто вони можуть вибирати із тисячі дітей в збірну, яка складає 8 чоловік. У нас професійна школа тільки у Дніпрі. Тобто тільки Дніпряні можуть виступати. Дніпро – столиця воднолижного виду спорту. Олександре, а от ваша думка як власне начальника управління спорту департаменту гуманітарної політики міськради. Наскільки от гордість пробирає за наших воднолижників? Це велика гордість, тому що 4 роки тому, коли була пропозиція від президента Федерації воднолижного спорту створити школу, яку комунальну школу для США з воднолижного спорту та вейкбордингу, міська рада та мерія підтримала її. І це неймовірні результати, які приносять кожен рік медальний зачет, змагання. Тому це була велика подія, тому що це така школа є єдина в Україні, і вона показує, звісно, великі результати. Наскільки складно підтримувати в умовах війни, а зокрема такий спорт? Спорт фінансово дуже дорогий, але міська рада спільно з спонсорами, з меценатами, з президентом Федерації воднолижного спорту підтримує школу. Я сподіваюся, це не та фінансова підтримка, яку в повному обсязі повинна мати школа, але майже, що касається топлива для супроводу спортсменів та тренування. Це питання закриває міська рада, оренду дороги та інші захищені статті видатків. Всі відносяться до комунальних розходів. Дякую вам. Юрій, а наскільки взагалі зараз дітям, юнакам важливо займатися цим спортом? Адже зараз, мені здається, всі ми травмовані, і в тому числі от саме спорт, заняття, хобі, фактично така кар'єра воднолижна, вона працює як арт-терапія психологічна. Скільки це потрібно дітям? Це потрібно дуже, тому що ніяк навіть терапія, а вони теж воюють на своєму фронті, і вони тренуються і виступають за Україну, і ми їм розказуємо, що ви на своєму місці, і ви не то, що повинні, а ви можете допомогти Україні подолати всі незгоди, показує свої результати. На спортивному фронті? На спортивному фронті. А скажіть, будь ласка, Юрій, до яких наразі змагань готуються наші спортсмени? Зараз ми готуємось до відкритого чемпіонату Європи, який буде у Італії у першій половині сентября. Хто там буде представляти Україну? Представляти буде Даніл Фільченко і наш маленький чемпіон, який тренується в Італії, Михайло Михайліченко. Клас. А що кажуть ці спортсмени в плані, відчувають гордість та відповідальність за захист честі країни на міжнародній арені фактично, ну і на європейській? Звісно, зараз кожна медаль ціниться вдвічі, тому що це через усе, що відбувається в країні із-за повномасштабного вторгнення, ми проходимо
через дуже много проблем для того, щоб побіждати. Допустим, Даніл Фільченко, він дуже много зробив для армії, він привозить так, дуже много машин, да. І ми з президентом федерації єлі-єлі уговорили його уїхати на збори, щоб тренуватися і виступати. Ось такі віддані наші спортсмени. Олександр, також хотілося б сьогодні анонсувати, мені здається, унікальну, адже я там останні 5 років не пам'ятаю, щоб у нас такого було. У вересні у Дніпрі пройде акватлон. Що це таке і чи будуть там брати участь, наприклад, воднолижники? Так, дивіться, це другий етап нашого проєкту «Спортнаступ». Це буде благодійні змагання з видів спорту. Це буде 3-4 вересня акватлон, 17 вересня це буде біг на різні дистанції. Всі зібрані кошти з благодійних турнірів підуть на потреби військових, так як було у першому етапі спортнаступу. Акватлон – це плавання та біг, це підрозділ, можливо так сказати, триатлону. 3 вересня буде плавання в районі, не будемо говорити поки ще, не кажемо адресу, не кажемо район. Це буде дистанції 1 та 3 кілометри плавання вокруг острову. Та на наступний день у неділю на стадіоні буде бігові дистанції, це 1, 5 та 10 кілометрів. Так можливо і приймати участь як і в акватлоні, так і роздільно кожної дистанції у плаванні та у бігу. 17 вересня буде по всій набережній буде великий забіг на багато дистанцій. Це від 5 до 42 кілометрів, це буде марафон, і кожен бажаючий зможе вибрати свою улюблену дистанцію, та всі дистанції будуть розбити за часом, щоб не було скупчення людей, спортсменів. Тому це два заходи також привлекуть увагу всіх любителів спортсменів. Зареєструватися можна на сайті «Всі пробіги» або на сторінці «Стар-Дніпро» або «Стар-Дніпро Event» у Фейсбуці. Я так розумію, це не той традиційний АТП-марафон, який кожного вересня. Це інше, не буде перекриття руху, не буде такого повномасштабного забігу, але у нас сучасна, прекрасна набережна в місті Дніпрі, тому ми розподілимо так дистанції, що буде зручно всім навіть пробігти марафон. Що касається акватлону, то в плаванні, в бігу або в самому акватлоні можуть прийняти участь не тільки любителі плавання і бігу, але і триатлети. Тобто, в принципі, це і для професіоналів, і для любителів. Так. Скільки очікуєте учасників? Як багато? Вже зареєструвалися? На плавання тільки позавчора ми відкрили реєстрацію, на плавання ми десь около 80 учасників, а на біг близько 200. Це на акватлон. На 17 вересня, де буде забіг, ми очікуємо там більше 500 учасників. Чи будуть якісь символічні маленькі призи, медалі? Так, звісно, буде призи всім, які займуть призові міста, це буде і за віковою категорією, також буде призові міста як окремо за акватлон, так і окремо за плавання, окремо за бігову дистанцію. Також хочу сказати, що
це буде урахування часу, це буде чіпова система, яка буде дозволити чітко та зрахувати час, з яким спортсмен або пропливе, або пробіжить. І також хочу сказати, що є возрастні категорії, вони ограничені, тому що тільки до 18 років зможуть прийняти участь. До 18 років? До 18. Ага. Акватлон до 18? Ні, я маю на увазі, до 18 років не маю приймати участь. А, не можу. Да. 18 тільки, плюс? Тільки для дорослих. Зрозуміло. Чи, можливо, очікуєте гостей з інших міст? Мабуть, тільки з області і все. Скоріше за все. Чи можна буде просто прийти подивитися, так, і чи так, врахували звісно, безпекові моменти? Так, звісно, буде підготовлене розпорядження міського голови, де буде враховані щодо відкритої воді, це буде МЧС та наші човні водноспортивного комбінату. А також по всій дистанції будуть стюарти, що касається бігу та швидка допомога. Звісно, всі ці служби будуть задіяні в нашому заході. Я так розумію, що якщо прозвучить сигнал тривоги, то ті, хто захочуть піти в безпечне місце, все зробити зможуть. Там територіально так, десь буде так, безпечне. Так, як це біг буде проходити на стадіоні, і близько 100 метрів є повноцінне бомбосховище. Що стосується плавання, то ми будемо перестанавлювати змагання і тільки потім відновляти їх, тому що це небезпечно, тому ми буде задіяно близько 5 сапів та десь 5-7 каяків, щоб спортсмени могли відпочити, якщо буде відбій, якщо буде тривога. Супер, все передбачує. Я дуже дякую вам за інформацію, дуже дякуємо вам також за участь. Надзвичайно пишаємося нашими перемогами наших спортсменів. І це справді на сьогодні як ніколи важливо, адже на сьогодні все українське, українські спортсмени – це тренд, та, м'яко кажучи, і українці це, зокрема, і юнаки це доводять власним потом та кров'ю. Я нагадую, що сьогодні в наших гостях був Олександр Осипов, начальник управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, та Юрій Єремєєв, директор дитячо-юнацької спортивної школи з воднолижного спорту та вейкбордингу у Дніпрі. Говорили про те, що дніпровські воднолижники вибороли на чемпіонаті Європи власне серед юнаків 10 медалей. Також ми анонсували фактично цікавий захід, другий етап програми «Спортнаступ Акватлон». Телеканал «Відкритий», Анна Горбанчук. Дякую, що нас дивилися.